Тихенько мандрує планетою казка, і зустрічі з друзями завжди радіє, дарує дива, перевтілення, ласку і здійснює найзаповітніші мрії. Добрий день, мої маленькі телеглядачі! Так-так, ви не помилилися. Сьогодні на вас знову чекає казка. Але наша сьогоднішня зустріч не зовсім звичайна. У гості до нас я запросив не тільки казку, а й її автора. Казка – це колиска дитинства. Так досить вдало про казки говорив миколаївський поет Дмитро Кремінь. Читаючи казки, діти навчаються добра. Саме такий позитивний заряд і енергію несуть казки миколаївської письменниці Віри Іванівни Марущак. А ось, до речі, і вона сама. Добрий день, Віра Іванівна! Ради вітати вас у нашій країні Читалії. Доброго дня! Нашим маленьким телеглядачам буде дуже цікаво познайомитися в ефірі із справжнісінькою письменницею. Знаю, що, Віра Іванівна, ваша українська мова дуже чудова, ви гарно пишете українською мовою, тому що ми живемо на Україні. І ще знаю, що ви народилися у селищі Арбузинка. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам трішки про себе. Так, я народилася в Арбузинці, село, яке дало мені дуже багато, адже там пройшло моє дитинство. У мене був старший братик, власне, він і сьогодні є разом зі мною. І коли ми були малесенькими, то я йому дуже часто розповідала казки. Чому казки? Тому що у нас був один кіт на двох, звали його Ринька. І для того, щоб відвоювати своє право, щоб Ринька спав зі мною в ліжечку, я для цього повинна була розказати своєму братикові казочку. І ось я їх вигадувала, адже ми тоді дуже багато казок знали, нам читали, ми знали дуже багато героїв, а я придумувала своїх. Вони жили чомусь у криниці, яка була біля нашого дому неподалік. Я вигадувала, що там є казкові якісь двері, і за тими дверима живуть ті герої, яких я придумала. А вже потім я написала книгу казок, яка називається «Пригоди Нюмочки», і подарувала всім вам, мої прекрасні читачі, маленькі і трішечки старші. Читайте усі, захоплюйтесь, адже книга – це вона веде нас у світ прекрасного. І чим більше ви будете читати, тим краще, звичайно, ви будете знати, що таке добро і що таке зло. І як вам треба поводити себе в тому чи іншому випадку. Приємного вам читання! Віра Іванівна Марущак – автор маленького за формою, але дуже багатого за змістом оповідання. Вона є автором книг «Вікнами до сонця», «Батько з Португалії», «Цезар», «Галка» і «Новий рік». І ще дуже багатьох казок, які, сподіваюся, ви, мої маленькі телеглядачі, прочитаєте у недалекому майбутньому. Віра Іванівна, а хто ж є героями ваших казок? Героями моїх казочок, звичайно, є діти, звірятка і наш рослинний світ, який нас оточує. І всі вони наділені людськими рисами. Казки і оповідання Віри Іванівни друкувалися у періодичній пресі. А нещодавно вийшла ось така чудова книжка «Пригоди Нюмочки». Хто тут згадав про мене? Ой, а ну сідай, іди до нас. Ні про кого ми не згадували. Ми тут взагалі про книжку Віри Іванівни розмовляли, пригоди Нюмочки. Ну ось, знову згадали, адже Нюмочка – це я. Віра Іванівна, невже ви мене не впізнали? Адже саме завдяки вашій казці я з'явилася на світ, і тепер про мене знає багато діточок. Звичайно, пізнала. А де ж твої друзі? Анюточка і Гострозубчик. Вони всі вдома, готуються до сирного свята, а я до вас в гості. І якщо кубик дозволить, я б хотіла розповісти свою історію. Ну, звичайно ж, розповідай. Адже і малятам буде цікаво послухати про твої пригоди. Та й я зараз вам ще раз послухаю. Отже, жила я в Лідці з матусею. Нюмочко, годі гратися. Ти вже доросла, час самій добувати їжу. Але пам'ятай,
Треба боятися вусатих котів, які тільки те й роблять, що полюють на нас. А ще на землі є люди, які не зовсім доброзичливо ставляться до нас, мишей. Я все зрозуміла, матусю. Побігли скоріше. Як весело! Ось що це так чудово пахне? Ось бачиш, то пахне цукерки, заховані в мішечках з дарунками. Як я хочу їх спробувати! Біжимо, матусю, до ялинки! Матуся зразу взялася до діла. Прогризла дірочку і зникла серед цукерок. Я зробила те ж саме. Та раптом почулися голоси людей, і я ніби кудись попливла. Було лячно доти, доки мене не охопила тиша. Моя матуся зникла, а я потрапила до зовсім іншої кімнати. Та ось я побачила схожу на ляльку дівчинку. Так я знайшла нову чудову подругу. Ось, ти хто? Тумочка. А я Нюточка. Я хочу з тобою пограти. З тобою так весело. Давай дружити. Давай. Тільки ти мені поклянись, що ніколи нікуди не підеш. Живи тут, у моїй кімнаті. Гаразд? Гаразд. Я поділюся з тобою своєю заповітною мрією. Давно хочу, аби у мене був братик або сестричка, бо я ж така самотня. Тато з мамою йдуть на роботу, а подружки пограються зі мною та збираються додому. А я ж так хочу, щоб тут, поруч, хтось був і ніколи не збирався додому, щоб ця кімната була і його домівкою. Так я і поселилася в кімнаті Анюточки. Добре і дбалива, вона прилаштувала для мене ліжечко, та я любила спати в її черевичку. Про всяк випадок вночі пригризла нірку, хоча зовсім не хотілося покидати цю домівку з таким хорошим другом. Одного вечора Анюточка розкрила свою таємницю. Незабаром в неї з'явиться братик або сестричка. І мені раптом здалося, що дівчинка вже не так дуже любить мене. З цими думками я шмигнула в дірочку. Якби я знала, які труднощі чекають мене попереду, то ні за що б так не зробила. Спочатку я зустрілася з тараганами, і хто з них, на жаль, не знав, де моя матуся. Вони накормили мене в неохайній кімнаті, де спав розхристаний чоловік з синім носом. Він мені не сподобався, і згадала свою чистеньку Анюточку і складені в рядочки іграшки. Побувала я і в нітці дощового черв'яка. Сам він виявився непоганим дядьком, але в його нітці було холодно. Зустрілася навіть зі страшнючим котом, котрий полював на мене. Пригод було багато, про всі відразу й не розкажеш. Зате про всі твої пригоди дуже гарно розповіла Віра Іванівна. Сподіваюсь, малятам буде цікаво про них дізнатися. Ось із цієї книжки пригоди Нюмочки. Добрий день всім. Привіт, Нюмочко, я за тобою. Твоя мама просила нагадати, що чекає тебе на сизне свято. І мене запросила. Побігли, скоріш. Це мій друг Острозубчик. Він мені життя врятував. Справді? А як же ж це сталося? Ну, нічого особливо не сталося. Просто коли Нюмочка бігла додому, задивилася на річку та й впала, а я її витяг. До зустрічі з Острозубчиком я ніколи не мала друга, який би ризикував через мене своїм життям. Через це душі стало тепло. Ми подружили. Так і дружимо. Знаєш, Нюмочка, у мене є іще одне питання, доки ми з тобою не розпрощалися. А чому ж твою маму-мишку назвали мишкою-шоколадницею? Ось про це нехай малята дізнаються самі, прочитавши казку про мене. А нам з Острозубчиком час іти додому. Матуся вже, напевно, зачекалась. До побачення! До побачення! До побачення. Сподіваюсь, Віра Іванівна, що зернятка добра, які ви сієте, дадуть буйні сходи, адже література завжди дає щедрі урожаї на добро. А зараз я хотів би, щоб ви декілька слів сказали на прощання нашим маленьким телеглядачам. Дорогі дітки, я дуже хочу, щоб ви виросли справді добрими, справедливими, лагідними, і щоб ви завжди дружили з книгою, адже вона найкращий друг.
Сподіваюся, малята, вам сподобалася сьогоднішня наша зустріч. І якщо ви захочете іще раз познайомитися чи дізнатися про продовження пригоди Нюмочки, будь ласка, приходьте до мене в бібліотеку, беріть ось таку чудову книжку Віри Іванівни Марущак і читайте на здоров'я. А ми сьогодні з вами прощаємося. До побачення, малята!